На Дніпропетровщині головних лікарів тепер призначатимуть по-новому. У комісії, яка обирає лікарів, нові обличчя. Тепер у ній – медики, громадські активісти та представники обласної ради. Про це детальніше розкаже голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Сьогодні він у нас в студії. Вітаємо вас, Святославе Васильовичу. Вітаю. Тож розкажіть, як тепер обиратимуть головних лікарів? Власно кажучи, крім того, що змінилися там персональний склад цих конкурсних комісій, ми пропонували ввести певні додаткові критерії. І цим першим з цих критеріїв для номінантів на посаду головного лікаря є критерій економного витрачання бюджетних грошей. Справа в тім, що медицина в нашій країні є фактично з фінансової точки зору є такою чорною дірою. Туди вилітають, наприклад, в нашій області більше 3 мільярдів гривень. Це надзвичайно великі гроші. Але я не думаю, що наші люди задоволені тими послугами, які медичні заклади врешті їх надають. А відповідно, ми хочемо, щоб було перше чітке розмежування безкоштовних медичних послуг і платних медичних послуг. Статистика нам сьогодні показує, що більше 70% людей, які звертаються до лікарів, вони платять якісь гроші в лікарнях. Кому платять, за що платять, ніхто цього не знає, не розуміє. Тому що офіційно у нас наче медицина безкоштовна. От ми хочемо провести чіткий розподіл, що ця частина медицини, вона оплачена з бюджету за гроші платників податків і вона є гарантованою Конституцією безкоштовною частиною медичної послуги. А от ця частина інша, і там є відповідний перелік, це і там стоматологія, і інші. Я не буду зараз перелічувати, але в кожній лікарні є перелік тепер є перелік, після того, як затвердили його на сесії в обласній раді, перелік госпрорахункових послуг. Там, де ми даємо можливість не якийсь там корупційний спосіб брати ці гроші, а в легальний, офіційний спосіб, нехай там будуть оформлені, в тому числі з числа лікарів, там приватні підприємства і так далі, які офіційно можуть брати гроші за медичні послуги. От це просто повинно бути чітке розмежування. Ці списки пацієнти можуть десь побачити в медзакладах? Чи, можливо, на так, сайті ми, якомусь? Так, по-перше, навіть ще й в мину, перед тим, в принципі, ці списки повинні і зараз висіти в лікувальних закладах. Ну, ще поки що не висять. Так, але ми будемо просити обласний облздрав проконтролювати, щоб в кожній лікарні у нас була відповідне роз'яснення, дошка така інформаційна, де платна частина, де безкоштовна частина. Будемо це, я думаю, що з нового року впроваджувати достатньо так, імперативно. Повертаючись до конкурсу головних лікарів, які вимоги до учасників? От хто такий головний лікар на сьогоднішній день? Це і не лікар, і ще не менеджер. Це така собі універсальна людина, яка повинна і медперсонал, і господарську частину, і ще й лікарський процес якийсь врачебний там контролювати. Значить, ми хочемо навести тут теж певний порядок. Все ж таки головний лікар – це, в першу чергу, це менеджер, який обслуговує достатньо серйозне підприємство, велика кількість людей. І він повинен бути компетентний в медичній частині. На серйозну позицію на сьогоднішній день це точно вийде фігура фінансового директора. Зараз такої фігури немає. Вона скромно називається економіст, він наче є в кожній лікарні, але чим він там займається, не зрозуміло. Але нам потрібен фінансовий директор, який точно буде відповідати за рух грошей в цьому лікувальному закладі. Рух як бюджетних, так і позабюджетних грошей тих, які лікарня прийняла на госпрорахунковій основі. Значить, цей фінансовий директор нас навіть більше цікавить, ніж головний лікар. Саме чому? Тому що головний лікар – це все ж таки вертикаль Мінздраву, і нехай вони професійні якості лікарів самі забезпечують відповідно до тих можливостей освіти, які сьогодні існують. Нас цікавить економічне ефективне використання грошей. І відповідно нас цікавить більше фінансовий менеджер. А чи є вже такі менеджери? Вони сьогодні є економістами, називаються в лікарнях. Ми цю штатну одиницю перейменуємо в фактично. І він буде головним лікарем? Він буде фінансовим директором, займатися фінансами клініки. А головний лікар
який буде забезпечувати медичну частину, медичний процес. Тобто буде дві головні посади в лікарні. Фінансовий директор – це буде той, хто займається фінансами. І він нас цікавить, я ще раз кажу, як розпорядників бюджету більше, ніж головний лікар. Нас фінанси, економічне їх використання цікавить більше. Тому він що... буде десь звітувати, так, в департамент. А ми його, зрозуміло, звичайно, коли він вже дотичний до бюджетного потоку, він вже знаходиться під, буквально починаючи від Держаудитслужби і закінчуючи нашим, наприклад, обласним аудитом, який ми теж здійснюємо відносно руху фінансів. Так що ми фінанси різними способами контролюємо, і я вже не кажу про правоохоронні органи. А наша задача, щоб ці фінанси працювали максимально ефективно. Чи за новими правилами вже обрали когось? Ні, триває конкурс на дві там чи кілька лікарень. Крім цього, є ще такий процес, що у нас близько 30 лікарень, 30 передається в територіальні громади. Вони зараз їх приймають на місця. Це міста там Нікополь, Марганець, Покров там і так далі, населені районні центри. І ми при передачі цих лікарень теж сказали місцевим радам про те, що коли ви прийміть на баланс своє майно, і тоді самі призначите туди головного лікаря, за тому ж з дотримання тих критеріїв, про які я казав, але частина буде призначатися вже комісіями отих міських відповідних територій, куди ми передаємо лікарні так званої первинної чи там вторинної цієї ланки. Дякуємо, що завітали до нас у студію. І в нас в гостях був голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Дякую.